Привіт, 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 маленькі науковці. Мене звати професор Протон, а допомагає мені сьогодні моя асистентка Олександра Євгенівна. Олександра Євгенівна, можемо починати? Так. Дуже добре. Зараз ми з вами трошки такий чарівний спробуємо зробити експеримент. Ми викличемо з вами наукового джина. Ви знаєте, хто такий джин? Ну, джин, що він робить? Він виконує бажання. Виконує бажання. Наш джин також виконує бажання. Зараз ми його спробуємо викликати, а ви поки що подумайте, що би вам хотілося найбільше, тільки нікому не кажіть. А я поки що розповідаю, що нам для цього буде потрібно. Ми беремо ось таку спеціальну таку наукову пляшечку, вона називається колба. Тепер, ось в цій пляшці у мене знаходиться така речовина, яка називається перекис водню або гідроксид водню. Для чого використовується перекис водню? В медицині для того, щоб обрабатувати рани. Обробляти, так. Якщо крапельку на поріз капнути, то вона пошипіла і там ніяких мікробів нема. Але в медицині використовується 3 або 5% розчин перекису водню, а у мене дуже-дуже концентрований 35% розчин перекису водню. Я наливаю його сюди, ви бачите, я спеціально одягнув рукавички, тому що не дуже приємно, коли він потрапляє на руки. Наливаємо трошки перекису водню сюди в колбу. Ну і тепер залишилось тільки одне – загадати бажання. Подумайте про своє бажання і подмухайте ось сюди в колбу. Подмухайте, ось так. Загадали? Дуже добре. А тепер маленькі глядачі також можуть загадати бажання, але швидко-швидко. І також подмухати, і всі бажання прилетять ось сюди. Давайте спробуємо. Ага, ага, є. Так, закрили. Ну і тепер будете мені допомагати. Тепер у мене є такий спеціальний чорний пісок. Марганцева руда. Ми беремо трошки-трошки, ось так от на ложечку. Я її даю вам. І на 1, 2, 3 ви перевертаєте все туди у колбу. Добре? На витягнутій руці. Добре? І 1, 2, 3. І ось така приголомшлива реакція у нас вийшла. Ви бачите, джин нас почув, і обов'язково усі бажання, усе станеться. Ця колба зараз дуже гаряча, в результаті реакції джина вона дуже нагрілася, можна спробувати пальчиком. Гаряча, правда? Так. Ну, дуже добре. Отже, тепер нам залишається тільки попрощатися. До нових зустрічей, до побачення! До побачення!